Яна Смірнова – багатодітна мама. Вагітною із трьома дітьми вона приїхала до Хмельницького у 2014-му. Рідне місто Сніжне на Донеччині покинула через війну. Я була беременна дитиною, тут родила, жили на квартирі спочатку, орендували, потім комунальні послуги піднялися. Очень высоко. За домом скучаешь, потому что дом – это ж родина, как бы все равно, друзья, знакомые остались. Ну, тем не менее, здесь, по крайней мере, спишь спокойно. Смірнові стали першими мешканцями Хмельницького соціального готелю. Живуть у цій кімнаті майже півроку. Я оплачиваю только электроэнергию и водичку. За газ я не плачу. Где-то выходит до тысячи. Галина Климчук теж переселенка. Під час бойових дій працювала медиком-волонтером. У Хмельницький з окупованої Горлівки приїхала 2 роки тому. Тут вже познайомилася з чоловіком, вийшла заміж місяць тому і дали цю кімнату. Тут добре, затишно, один ж тільки маленька дуже кімната. Через негаразди у сім'ї у цьому закладі опинилася Галина Корчемна з 4-річною донькою. Жінка зі Старокостянтинівського району. В обласному центрі вже знайшла роботу і не хоче повертатися додому. Ці умови, що я попала, у мене пройшов та депресія, що в мене була на даний час, тому що я живу в спокої і в злагоді. У готелі на базі міського центру соціальної підтримки та адаптації населення одночасно можуть проживати 5 сімей. Для них є кухня, санвузол, побутова техніка. Сплачують тутешні мешканці лише за комунальні послуги. Звичайний готель, він тимчасовий. Там сьогодні переночував, завтра пішов. А в нас люди тут регулярно живуть, регулярно за собою прибирають, дивляться, розвиваються, допомагають один одному. Це їхній дім. Жити у соціальному готелі сім'я може максимум півроку. На думку працівників закладу, цього достатньо, аби знайти нове помешкання і роботу. Навесні готель хочуть розширити. Під кімнати віддадуть адміністративне крило. При поступленні фінансування буде робитися капітальний ремонт кімнат, будуть виділені санвузли, кухні і буде там більше 10 кімнат. Вікторія Паламар, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.